Поблизу Суботів Знам'янського району рейсовий автобус збив велосипедиста і перекинувся. У ньому було 8 пасажирів. Внаслідок аварії постраждали 2 людей. 26-річна Олександрійка, яка перебувала в автобусі, та велосипедист. Обох госпіталізували у лікарню. Пригода сталася ввечері. Автобус їхав зі Світловодська в Кропивницьке. За попередніми даними правоохоронців, причиною аварії став нетверезий пенсіонер на велосипеді. Він їхав посеред дороги у попутному напрямку, аби уникнути зіткнення. Водій автобуса різко вивернув кермо і злетів у кювет. У постраждалої пасажирки закрита черепно-мозкова травма та забої правого стегна. У велосипедиста рублена рана голови. В лікарні з'ясувалося, що велосипедист перебував у стані алкогольного сп'яніння, ступінь якого склав 2,1 проміле. Пасажирка була госпіталізована, а велосипедист залишив лікувальний заклад. Наразі тривають слідчі дії. Правоохоронці з'ясовують всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.